Родини оберіг від усіляких недуг. Своє професійне свято івано-франківські медики відзначили тематичною виставкою. Задля такої оказії хол міської лікарні перетворили у галерею вишиванок. А от працівники неврологічного відділення медзакладу узагалі створили куточок старовини із бабусиної скрині. Це є стародавня вишивка, яку вишивали ще наші прадіди, прабабусі. І ми хотіли ось такий стародавній образ трошечки донести до теперішнього нашого суспільства. Щодо інших робіт, ось ці роботи вишивали наші медсестрички з неврологічного відділення, також скатертини і різні ось ці стародавні речі. Подібні атракції, розповідає головний лікар закладу, його підопічні проводять щороку та кожного разу дивують чимось новим. Ці роботи, які тут представлені, свідчать про те, що медики нашого закладу, а я думаю, і медики всієї України, і міста, допомагають людям не тільки оздоровитися фізично, а й духовно, у тому числі, подаючи такий приклад у вишивках. Вишивка в нас завжди поєднує мистецтво духовне з мистецтвом тілесним. Вітали медиків і традиційно святковим концертом та врученням подяк. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.